Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Вова Циган згадує свій перший виступ у центрі Тернополя. Розповідає, це було понад рік тому. Тоді приятель подарував йому гітару. Грати на ній навчився самотужки, каже Вова. Це було на театральній площі. Це тут, на площі у нас, співав «Червону руту». Під час повномасштабної війни, каже, співав поблизу одного з тернопільських ресторанів. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горе ліса чути гімн. За нами правда, значить, ви стояли, ваші вистріли. Каже, вулицями з гітарою ходив тоді заради заробітку. Це в день, це ми, не знаю, десь 2 штуки гривень. Вова розповів, що співає з 8 років, зараз йому 17. Псевдонім «Циган», каже, взяв через впізнаваність. Справжнє прізвище не розголошує. Я грав у футбол і завжди пацани були. Казали «Циган, Циган, не міг грати у футбол». Потім навчився грати у футбол, потім їх вигравав, і вони далі почали впливатися. Ну, кажу, добре, навчитися грати, тоді приходьте. Його сім'я родом із Закарпаття, але Тернопіль, каже, став рідним. Хотів бити мене, я не піду з Тернополя. Не буду жити в других городах, мені тут подобається. Вова каже, раніше і не мріяв бути співаком. Бачив себе у майбутньому боксером. А взагалі я так займався боксом. Да. Почало ходити на тренувки. Ну, а то мене дядько мене вчив боксу. Але музика переважила спорт, каже хлопець. Почали мене знімати, набирати багато відосів. Багато переглядів, багато лайків. І так я став популярним. Зараз Вова часто буває у Києві, дає інтерв'ю та планує брати уроки вокалу. Його дебютний кліп «Космонавти» за місяць зібрав 1 мільйон переглядів на Ютубі. Це про війну, про любов, типа, як, наприклад, війна, да? І любов до сих пор держиться там, не вмирає. Дуже вірю. Вболіваю. Вірю, вболіваю і надіюся, що і це буде. Україна виграє. Ці важкі часи я людям дарю усмішку. Вова каже, мріє про велику сцену, а 30% від зароблених на концертах коштів планує віддавати на підтримку української армії. А зараз готує прем'єру нової пісні про касирку із супермаркету. Ти була, наче відблиски сонця, твоє світло сяїло простір. Коли буде, приходь на мій концерт, щоб співати годинами поспіль. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.